Антоніна та її чоловік – ветеран з інвалідністю Дмитро, переселенці з Донеччини. До Хмельницького переїхали восени 2022 року. Кажуть, на оренду житла щомісяця витрачають близько 10 тисяч гривень. Ми оформлювалися в ЦНАПі і нам сказали про таке можливе, що зараз роблять якісь приміщення там для переселенців на тимчасове житло. Враховуючи те, скільки вони зараз коштують, ті квартири, то звісно, що це дуже добре для людей. Тільки обідно, що це трошки, якась частина, звісно, що нас набагато більше. Близько 200 переселенців, які стоять на обліку для отримання тимчасового житла у Хмельницькому, планують розселити у відремонтованих приміщеннях двох гуртожитків, каже заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, нині за грантові кошти у Хмельницькому закінчують ремонт приміщень на Інститутській 12/1 та Кам'янецькій 74. Кошти виділені Євросоюзом, замовник робіт Хмельницька міська рада. На рахунки Хмельницької міської ради має бути перераховано майже 1,4 мільйона євро. Власне, в межах цих коштів і відбуваються ремонти. У гуртожитку на Інститутській 12/1 відремонтували півтора поверхи, каже директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна» Олег Зярко. За його словами, там облаштували 39 кімнат з ліжкомісцями. У кожній з них – дивани, ліжко, шафа, стіл, тумба, полиці, маленький холодильник. Для мешканців цих кімнат на поверхах відремонтували загальні санвузли, три кухні. Зараз ми знаходимося на кухні в місці загального користування для одинаків. Ви можете бачити дві нові газових плити, дві витяжки і кухонне устаткування. Також у гуртожитку облаштували 6 смарт-квартир для сімей, каже Олег Зярко. Показую одну з них. Це облаштовано душову кабіну і санвузол, вхідні двері нові. Далі в кімнаті є нові меблі, є ліжко, є диван і меблова частина. Кухня для зручності забезпечена і робочою поверхнею, кухонним столом, витяжка, мийка з сифоном, енергозберігаюча техніка. Ви бачите, холодильник, ще буде стояти плита. У гуртожитку відремонтували покрівлю, замінили вікна, мережі водопостачання і водовідведення, опалення та електропостачання, каже Олег Зярко. Ремонт розпочався в березні місяці 2023 року і на даний час вже закінчуються завершальні роботи косметичні. Ремонтуються укриття, в укриттях будуть стояти меблі, поруч буде приміщення з пральними машинами, де буде виконаний ремонт. Будівлю на Кам'янецькій 74 реконструюють під гуртожиток з квітня минулого року, каже директор управляючої муніципальної компанії «Центральна» Ігор Білокриницький. За його словами, ремонтують 2,5 поверхи. На них для переселенців облаштовують 16 смарт-квартир та 13 кімнат з ліжкомісцями. Основні роботи ті самі, що в гуртожитку на Інститутській. Виконано приблизно 90% всіх будівельних робіт. На даний час встановлюється сантехніка, електричні плити і меблі. Будівельники кажуть, що роботи всі будуть завершені 100% приблизно в березні місяці до кінця березня цього року. Завершити роботу у гуртожитку на Інститутській 12/1 планують до кінця січня, каже Василь Новачок. Я думаю, що в лютому вже будемо мати затверджений список мешканців, які зможуть заселитись. Частину людей – це будуть люди, які жили на 4-5 поверхах до проведення ремонту, також внутрішньопереміщені особи, які заселялися ще в 14, 15, 16 роках. Власне, ці люди повернуться в то житло, яке відремонтоване, ну а інші – це вже люди, які по рейтингу будуть заселятися. 725 сімей та одиноких громадян-переселенців нині стоять на обліку для отримання тимчасового житла у Хмельницькому, розповів начальник відділу обліку та розподілу житлової площі Анатолій Коростіль. Ведуть облік з 20 червня 2022 року. Рейтингова система передбачає рейтинг громадян, які мають пільги. Наприклад, учасники бойових дій з числа учасників АТО, ООС і війни з російською агресією мають право і мають 50 балів для отримання тимчасового житла. Сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, 27 балів. Це з трьома дітьми, з двома дітьми – 25 балів.
Як розповів Анатолій Коростіль, переселенців безкоштовно заселятимуть до реконструйованих гуртожитків відповідно до рейтингу, який обраховуватимуть після завершення ремонтних робіт. З ними підписуватимуть угоду на рік. Сплачуватимуть вони лише за комунальні послуги. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький.